Від початку повномасштабної війни був гранатометником, дістав поранення та згодом знову повернувся на фронт. Військовослужбовець бригади Нацгвардії України «Червона клина» на позивний «П'ятка» вже 2 роки боронить країну на різних напрямках. Виконував задачі одразу на Києві, в Київській області, потім ми на Донбас переїхали, там вже Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Білогорівка, Спірне. Боєць розповідає, неодноразово потрапляв під обстріли, втім є той, який запам'ятався найбільше. Це як в Білогорівці, тоді відбивали назад, її пробували. І наша група, так як резервна була, то ми зразу видвинулися на підкріплення флангів, суміжних підрозділів. І ми навіть не встигли дійти, почали з міномета тоді крити, потім ще танчик підключився, то ми ледь вилізли звідти. За час повномасштабної війни військовий отримав 2 контузії та уламкове поранення стопи. Розповідає, лікування та реабілітація тривали 5 місяців. Потім контузія і осколкове в ногу, це в Спірному було. Я сидів на спостережному посту з товаришем, нічого не підозріваю, це ранок був. І почала артилерія ствольна працювати, дуже точно. В ступу залишилось всередині в ступі, на стабілізаційному пункті його забрали. І далі я поїхав лікуватися. Там зачепило нерви. Тоді П'ятка був гранатометником. Нині перевівся в підрозділ аеророзвідки. Шукаю техніку, ворожі позиції і так далі. Відзначаю їх на карті, щоб працювали вже інші підрозділи по них. Щоб нашій піхоті було легше стояти на нульових позиціях. Це безпечність піхоти. Військовий каже, триматись морально допомагають листи від рідних. Ось кілька записок вже старих, вони ще на Донбасі мені приходили від рідних моїх з посилками. Ось вони вже трохи, ось як такі маленькі обереги мої, ось такі малюнки. Завжди з собою, в броні. За 2 останні роки війна значно змінилась, зазначає нацгвардієць. Головна причина – активне використання дронів, як розвідувальних, так і ударних. Вони вже навіть ночі літають, вже з значними камерами з'явилися. Коли був під Києвом і в Сєвєродонецьку, то тоді не було таких масивних атак. Максимум десь там колись побачиш того мавіка, що він розвідує. Легше було пересуватися, бо ворог не так бачив тебе. Раніше можна було до позиції на машині заїхати, а зараз такого немає. Найбільше з цивільного життя П'ятка сумує за родиною, друзями та хобі – подорожами Україною. Так, подорожування не закінчилось. Хтось подорожує, але хотілося більш в мирній обстановці це все робити. Це такі маленькі проблеми. Але дійсно хотілося б вдома лягти на великому ліжку, на удобному матрасі, щоб відпочити гарненько, сісти з друзями ввечері, піти кудись і так далі. Але що зараз такий час, треба захищати. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.